Вітаю вас. У органах Пенсійного фонду України підбивають підсумки роботи за 2013 рік. З добрими результатами завершили його працівники фонду на Тернопільщині. І про це наша розмова з начальником головного управління Пенсійного фонду України в області Ларисою Хомою. Вітаю вас. Доброго дня. Лариса Зіновіна, якими є основні підсумки роботи органів Пенсійного фонду в області за 2013 рік? Ну, якраз хочу відзначити, що протягом 2013 року нашим управлінням, повністю системою в області, проведено 8 масових перерахунків протягом 2013 року. Згідно закону України про державний бюджет на 2013 рік, згідно соціальних ініціатив президента та згідно інших нормативних законодавчих документів. Цей перерахунок проведено майже 305 тисячам пенсіонерів нашої області. Ну і загалом протягом цього року спеціалістами відділу з призначення пенсії призначено 12 тисяч пенсій та понад 35 тисяч перерахунків, які ми провели за документами, які надавали пенсіонери власноруч до Пенсійного фонду. Хочу сказати, що це досить кропітка, наполеглива робота. Приємно, що вона нашими всіма управлінними спеціалістами проведена своєчасно і кваліфіковано. На фоні держави таке питання. Як виглядає Тернопільщина, зокрема Пенсійний фонд, напевно, серед кращих? Ну, я не можу так говорити, тому що сьогодні у нас в нашій системі всі ми працюємо з людьми, і в кожному управлінні, в кожній області робота налагоджена на належному рівні, на тому рівні, як поставлено завдання і Пенсійного фонду України. В першу чергу це кваліфікований підхід, це своєчасність, правильність призначення. От це основні такі критерії, які є в системі Пенсійного фонду. Це якраз те, що потребує сьогодні населення Тернопільщини, взагалі всієї України. Так. Якою є сьогодні мінімальна пенсія і яка середній розмір пенсії в області? Сьогодні мінімальна пенсія 949 гривень згідно закону про державний бюджет для непрацездатних громадян. Ми, відповідно до цього закону, якраз з 1 грудня зробили перерахунок, внаслідок чого у нас потреба по області зросла на 14,7 мільйона гривень. І станом на 1 січня залишається сьогодні такий мінімальний розмір пенсії. Середній розмір пенсії в нас в області зріс протягом року на 4,6%. І хочу сказати, що він сьогодні є невеликим ще і складає 1275 гривень 46 копійок. Але якщо в порівнянні до прожиткового мінімуму для громадян, які втратили працездатність, то він більший на 34,4%. Область наша Тернопільська була областю аграрною. Ми знаємо, що заробітні плати попередні роки були в аграрному секторі дещо нижче, хоча вже сьогодні можна говорити, що в сільському господарстві заробітні плати на порядок дещо є більшими, ніж в деяких підприємствах, але якраз заробітна плата попередніх років, ну і сьогодення, вона впливає на розмір пенсії, тому середня пенсія сьогодні в області є не настільки високою. Хочу ж також додати, що разом з тим протягом 2013 року ми виплатили нашим громадянам області понад 4,654,6 мільйона гривень. Тобто вся потреба виплати пенсії за рік склала таку суму. І ця сума в нас зросла до минулого року на 325,6 мільйона гривень. Виплати ми проводимо нашим пенсіонерам через поштові відділення зв'язку. Такі послуги в області надає 463 поштових відділення Тернопільської дирекції «Укрпошта» та 45 банківських установ. За послуги поштовому відділенню зв'язку також за доставку ми сплачуємо поштовий збір. Такого поштового збору за рік ми заплатили 39 мільйонів. Коли пенсіонер отримує пенсію через банківські структури, відповідно, поштовий збір Пенсійний фонд не платить. У нас склалася економія внаслідок того протягом року на 13,2 мільйона гривень. Але вибір все-таки за пенсіонером. Чи він сьогодні бажає отримувати пенсію через поштові відділення зв'язку,
зв'язку чи через банківські структури, ще раз наголошую, вибір сьогодні лишається за пенсіонером. Ага. А щодо поштового зв'язку, є такі випадки, що листоноша доносить і до пенсіонерів пенсію? Листоноша доносить по адресу пенсійного забезпечення, не завжди, пенсію доставляє додому. Не завжди пенсіонер йде на поштове відділення і отримує собі сам. А в сільській місцевості так переважно і є, що листоноша? Також і в нас в місті, хто отримує на поштовому відділенні зв'язку, він може прийти. А так листоноші доставляють пенсію додому пенсіонеру. Щороку, як і будь-яка організація, пенсійний фонд так само планує роботу. Так. Чи справилися ви з поставленими завданнями у 2013 році? Так, хочу відмітити, що сьогодні ми можемо, скажімо так, звітувати в Пенсійний фонд України про те, що ми виконали планове завдання по наповненню бюджету Пенсійного фонду України власними коштами на 139,6%. Сьогодні Пенсійний фонд адмініструє страхові внески, пільгові пенсії, додаткові ставки, це, зокрема, сплата від відчуження легкових автомобілів, нерухомого майна, від продажу ювелірних виробів та стільникового зв'язку. Але від якраз цих надходжень, які надходять до бюджету Пенсійного фонду, у нас сьогодні самозабезпеченість в області склала за 2013 рік 44,9%. За грудень місяць ми маємо самозабезпеченість власними коштами 52,8%, дещо трошки більше. Приємно нам те, що ми не втратили жодного відсотка самозабезпечення власними коштами, а він є на тому рівні, над яким якраз ми і працювали. Але хочу сказати, що ми не область не є самодостатньою, тому ми отримуємо дотації. Дотації з державного бюджету, дотації з інших областей, які забезпечують себе власними коштами понад 100%. І внаслідок таких фінансувань, дотацій, перерозподілу з інших областей цього року ми отримали 2 мільярди 570 мільйонів гривень, які були якраз спрямовані на забезпечення своєчасної виплати пенсіонерам нашої області. Протягом 9 місяців 2013 року органи Пенсійного фонду України в області адміністрували єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Як ви справлялися з цим завданням? Так, на нас було покладене згідно законодавства завдання. І з 2011 року Пенсійний фонд займався адмініструванням єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ми дійсно за 9 місяців виконали завдання, яке стояло перед нами, на 101,5%. Ми зібрали 1 мільярд 522 мільйона гривень, але це понад план складало 22,3 мільйона гривень. До минулого року також ці надходження дали темпи росту 104,6%, і до минулого року ми зібрали більше на 66 мільйонів. В тому питанні ми дуже вдячні платникам, з якими ми працювали, і сьогодні хочу ще раз їм подякувати. Тому що своєчасна сплата внесків, у нас була налагоджена велика співпраця, і своєчасна сплата внесків сприяла тому, що той показник якраз такий був, і якраз такі склалися темпи росту. Тому що кожний платник в області розумів, що це не просто сплачений єдиний внесок до Пенсійного фонду, це і зарахування стажу працюючим, ну і сьогоднішня виплата пенсії. То дійсно ми дуже вдячні платникам за те, що вони розуміли нас. Сьогодні адміністрування єдиного внеску за Міністерством доходів і зборів, як вступив в дію закон з 11 серпня минулого року, 406-й, ми б ще працювали в перехідному періоді, але з 1 жовтня вже повністю займається управління Міністерств доходів і зборів адмініструванням єдиного внеску. Ну, ми сьогодні не стоїмо осторонь цього питання, ми спільно працюємо також із ними, і з платниками, тому що єдиний внесок нараховується на фонд заробітної плати, відповідно, відрахування дають можливість зарахувати працюючим стаж, ну, а заробітна плата використовується для призначення пенсії. Керівництво держави сьогодні значну увагу приділяє створенню належних умов для обслуговування громадян. Чи створені такі умови сьогодні в області? Так, у нас в кожному управлінні створені умови прийому громадян за принципом єдиного вікна. В кожному управлінні утворений відділ,
які щоденно працюють в робочі дні з 8:30 до 16:45. Ми проводимо прийом громадян щоденно. І хочу сьогодні також подякувати керівникам районних управлінь, спеціалістам, які працюють у цих відділах, що завдання, яке перед ними ставилося керівництвом держави, Пенсійним фондом України, вони забезпечили його виконання. Сьогодні робота у відділах з обслуговування громадян за принципом єдиного вікна – це індивідуальна робота з тими людьми, які до нас приходять, тому це кропітка, наполеглива робота. Сьогодні спеціалісти виконують свої обов'язки належним чином на державницькому рівні. Тобто вони повинні бути і добрими спеціалістами, так, і добрими психологами, так, так, і помічниками будь-якого питання. Що робити? Ну, звичайно, що фінансова база – це важливий такий ґрунтова складова, напевно, кожного підприємства. І що ви робите для збільшення чи зміцнення фінансової бази? Для зміцнення фінансової бази, в першу чергу, ми працюємо з платниками-боржниками, тому що, на жаль, але… Є такі сьогодні платники в області, і борг сьогодні в нас, я б сказала, по страхових внесках залишається страшним, значним. Ми станом на 1.14 року маємо борг по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню 28,4 мільйона гривень. Ми співпрацюємо з органами виконавчої влади, з органами прокуратури, з державною виконавчою службою, якраз з питання погашення боргів до фонду. Хочу сказати, що борг, хоча і залишається значним, як я говорила, але він не зріс в порівнянні до минулого року, і маємо зменшення боргу на 400 тисяч. У нас сьогодні борг по економічно активних платниках складає лише 4,6 мільйона гривень. Це 16% від загальної суми боргу. І по економічно активних платниках також у нас борг зменшився на 300 тисяч. То от якраз ми працюємо над тим, щоб все-таки зменшити заборгованість і збільшити надходження до бюджету фонду. А чи можете сьогодні назвати в ефірі програми якраз боржників, хто найбільше боргує сьогодні? Ну, також можу сказати, це сьогодні в нас найбільший боржник в області – це тернопільський «Авіатранс», має борг більше 800 тисяч. Тернопільське підприємство «Електротранс» – борг 1 300 000. Тернопільський авторемзавод також боргує 155 тисяч. Бережанський «Металотранс» також має борг сьогодні 120 тисяч. Ну, от якраз такі боржники, бачите, такі суми, і вони і складають ту заборгованість до фонду сьогодні. А як ви з ними працюєте? Які ви заходи вживаєте, щоб, можливо, хоч трохи погасити це? Протягом року ми вживаємо усі заходи, які маємо сьогодні повноваження застосовувати, тобто згідно чинного законодавства. Протягом року органами Пенсійного фонду в області подано 707 позовних заяв до суду на загальну суму 8,4 мільйона гривень. Від виконання рішення судів до Пенсійного фонду надійшло 3,4 мільйона гривень. Ми також тісно співпрацюємо з виконавчою структурою. Усі виконавчі документи перебувають постійно у нас на контролі. У нас запроваджено проведення спільних нарад. Наради спільні ми проводимо поквартальні, по підсумках, по півріччю. Річні наради проводимо. Проводимо спільні виїзди і аналіз роботи проводимо по районах на місцях, по районних управліннях Пенсійного фонду, також по відділах виконавчої державної служби. І хочу сказати, що протягом цього року від виконання виконавчих документів виконавчою структурою виконано на суму 12,5 мільйона гривень, і ці кошти надійшли до фонду. Якщо знову ж порівняти до минулого року, до 2012 року, то ці надходження склали більше на півмільйона гривень. Але є ще сьогодні і дуже багато документів на виконання виконавчій структурі. Це сьогодні 5342 виконавчих документи на виконанні перебуває на загальну суму 34,4 мільйона гривень. Це сьогодні така значна сума ще знаходиться на виконанні у виконавчій структурі. Тому сьогодні є над чим працювати і спеціалістам Пенсійного фонду, і виконавчої структури для того, щоб акумулювати ці кошти до фонду.
Тобто ще роботи є досить. Так, так, так. Який сьогодні, от вже почався рік, маємо вже другий тиждень, який сьогодні стан виплат пенсій в області? І чи прогнозуєте, чи все буде добре у цьому році з виплатою пенсій? В січні місяці в нас було багато вихідних днів, святкових днів, ми знаємо. Але виплата, так як і в попередні місяці, в нас розпочалася з 4 числа. З 4 числа і буде завершуватися 25 числа. Виплата проходить згідно нормативних документів у виплатний період з 4 по 25. І так виплата з 4 по 25 буде проходити постійно. Сьогодні потреба для виплати пенсії січня місяця складає 401 мільйон. І ми виплату проводимо за виплатним періодом. Проблем немає ніяких. Доставка йде пенсіонерам своєчасно. За їхнім вибором, по поштових відділеннях зв'язку, банківських установах виплата проходить своєчасно. Тому я сьогодні думаю, що якраз зусилля усіх наших працівників фонду будуть спрямовані на надходження коштів, акумуляцію до пенсійного фонду, відповідно, на зменшення заборгованості до фонду. І це все якраз сприятиме тому, що можна буде змінити сьогодні стан соціальних стандартів у області для наших пенсіонерів. Я дякую вам за те, що були гостем студії. Для глядачів нагадую, що сьогодні ми розмовляли з начальником Головного управління Пенсійного фонду України в області Ларисою Хомою. На все добре і до наступних зустрічей. Всього доброго, до побачення. Дякую вам.